Раніше у цій будівлі знаходилася друкарня. Сьогодні ж приміщення відновили, і тепер тут працюватиме відділення соціальної реабілітації. Відтак, на базі Центру надання соціальних послуг Зборівської міської ради надаватимуть послуги соціальної адаптації, фізичної реабілітації, інформування, консультування тощо. Необхідну допомогу будуть отримувати соціально незахищені верства населення. Це є діти з інвалідністю, це є особи з інвалідністю, це є ВПО люди і є сім'ї учасників АТО та самі їхні учасники. Також проходити реабілітацію у відділенні зможуть особи похилого віку та військовослужбовці, які отримали фізичні чи психологічні травми на фронті. Ми знаємо, сьогодні в Україні є війна, і наші хлопці будуть повертатися, їм також потрібно буде, чи це реабілітаційне обладнання для того, щоб пройти певну реабілітацію, чи навіть психологічна підтримка. Із малими та дорослими відвідувачами у відділенні працюватимуть фахівець соціальної роботи, фізичної реабілітації та психолог. Для того, щоб якісно виконувати свою роботу, усі спеціалісти проходили різні тренінги. В Тернополі ми проходили навчання по самодопомога плюс. Дуже цікаві там тренінги проводилися. Я думаю, що я обов'язково в своїй роботі буду це використовувати. 16-річна донечка Вікторії Нестеренко має інвалідність унаслідок вродженої вади. Жінка розповідає, завдяки такому закладу її дитина буде краще розвиватися. Для нас дуже потрібні такі центри, бо ми приїхали з районного центру, скажімо так, у нас не було з великого районного центру, у нас не було такої можливості відвідувати такі заклади, бо їх просто не було. Найближчий заклад, який знаходився 150 кілометрів із хворою дитиною, самі розумієте, це неможливо. Проєкт надання соціальних послуг громаді вдалося реалізувати завдяки коштам із місцевого бюджету громади та фінансуванню Японського фонду соціального розвитку. Окрім цього, 100 тисяч гривень на придбання обладнання передали представники компанії «Континентал». Із Борівською громадою вони співпрацюють більше 5 років. Я думаю, що це тільки початок з нашої такої співпраці в цьому напрямку. А це питання, напевно, зараз, як ніколи, досить доречне, тому що така необхідність виникла і зараз є в суспільстві, що такі центри якраз і потрібні. Наша компанія підтримує такі проекти, я думаю, в дальнішому, не тільки по цій громаді, і по других, де ми працюємо, будемо їх продовжувати. На сьогодні у новоствореному відділенні соціальної реабілітації Центру надання соціальних послуг спеціалісти працюватимуть із 20 дітьми з інвалідністю.